Це був наче... наче привид. Я бачив його очі. Блискучі та білі. Він пірнув під землю. Дивні речі кояться по всьому місту. Ті, хто за цим стоїть, не схожі на нас із вами. Є прихована спільнота, якій кілька століть. Вчора у Нью-Йорк прибув чаклун із валізою. Валізою повною магічних істот. І, на жаль, декілька втекли. Тіні? Ти привела чоловіків? Це містер Скамандер. Він дещо загубив, і я допоможу в пошуках. Треба повернути моїх створінь, поки їм не зашкодили. Вони на чужій території, в оточенні мільйонів найжорстокіших істот на планеті. Людей. Магічні звірі лякають нечаклін. А коли нечекли налякані, вони нападають. Знешкодьте звірів, інакше буде війна. Надінь, швидко. Нащо мені надягати таке? Бо якщо не надінеш, у тебе може луснути череп. Без паніки. Немає жодних приводів для хвилювання. Хочу бути чарівником.